Доброго дня, шановні. Ви знаєте, я скільки беру муку, я не звертала уваги, що оцей мішечок із мукою, подивіться, який він продирявлений. Коли ми беремо муку, він такий гладенький, зовсім не видно, що тут є отакі маленькі дірочки, бачите? А звідки ми зберігаємо муку, там продукти в бейсменті, тобто в підвалі, в підвальному приміщенні будинку, яке обладнане трохи. От, але там таке холодніше, от там температура не така, як у хаті. Бачите? І от зараз я підняла, щоб набрати собі муки, ну, для зберігання, щоб вона була тепла, якщо я буду щось робити, аби була тепла мука. І я побачила от такі, бачите, ось, якщо його погладити, так, то воно якось ховається. Ну, не звертала увагу, щоб мука дихала, не застоювалась. Оце мені сподобалося. А, це я зразу витягла, як вони називаються, дерть, по-українськи дерть. Ну, що муку обдирають і отрубі по-російськи, а по-українськи дерть. То хотіла спекти такі пиріжки. І додати такого, щоб трошки корисно, щоб не чисто біла мука була, а із дертю. Ну, тепер я муку просію, поставлю, щоб вона нагрілася, а потім буду робити відео для того, щоб пиріжки хочу зробити з тіста осетинського. Мені сподобалось воно, це буду чекати, щоб мука трошки вгрілася. От, поки що поп'ю чаю. А чай у мене, знаєте, з чого? Це зараз зверху залізу. Ожинове листя. Коли у нас є ожина, така гарно родить, велика, красива. Але коли косили траву, близько пройшли, тракторець пройшов, і гілочка світом обламалась. І я її висушила. П'ємо чай. Ну, я не в захваті, бо це трав'яний чай. Але треба трошечки щось міняти, тому пробуємо. Смаки будемо порівнювати. Це корисний чай з гілочок, з квіточок. Так що бувайте здорові!